Позитивний тест на ковід минулої доби підтвердився у 68 жителів Одеської області. За добу один пацієнт помер, 40 вдалося побороти недугу. Загалом, з початку пандемії вірус знайшли у 141 тисячі 693 жителів регіону. Утім, 137 тисяч 788 людей одужали, 3 тисяч 8 пацієнтів померли. Ковідні лікарні в регіоні завантажені майже на 15%. Вільними залишаються 1 тисяча 866 ліжок. У регіоні триває вакцинація. За останню добу першу дозу вакцини отримали 2547 жителів регіону, а другу 2202. З початку вакцинальної кампанії препарат отримали 153 тисячі 481 особа, а завершили імунізацію 68 тисяч 165 жителів Одещини. За кількістю щеплених громадян регіон посідає лише 23 місце Україні.